Всім привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь про найбільший в історії людства океанський лайнер, що не так давно зійшов з верфі Сен-Назар у Франції. Поїхали! Колосальний велетень Harmony of the Seas відправився у свій перший рейс 15 травня 2016 року. Гармонія, як і інші човни компанії Caribbean International, ходитиме під багамським прапором і буде приписаний у порту Насау. Базуватиметься він у Барселоні. Розміри дійсно вражають – 362 метри в довжину. Висота – 70 метрів, ширина – 47, а водотоннажність – більше 200 тисяч тонн. 18 палуб судна здатні розмістити майже 9 тисяч пасажирів та членів екіпажу. Справжнє місто на воді з повною інфраструктурою. Royal Promenade. Головне фойє – це така двоповерхова головна вулиця в серці корабля довжиною 100 метрів. Саме тут відбуваються головні події під час круїзів. Розпродажі, паради, конкурси, фотосесії та зустрічі з капітаном. Тут можна посидіти в кафе, барі чи ресторані. Саме на цьому рівні знаходиться відомий Bionic Bar, в якому коктейлі готують роботи. Давайте поспостерігаємо за їх роботою. На Гармонії морів велика кількість барів, дискотек та нічних клубів. Болеррос – бар, оздоблений в латиноамериканському стилі. Або клуб караоке On Air, виконаний в стилі хай-тек. Та Schooner Bar, що має класичний дизайн вітрильного судна. У всіх барах вечорами лунає жива музика. Корабель має власний Central Park. Це справжній сад, в якому знаходиться близько 12 тисяч рослин та дерев. Він знаходиться по центру лайнера просто неба. На верхній палубі Гармонії морів знаходяться декілька різних басейнів, джакузі та три водні гірки різного рівня екстремальності. До речі, будівництво тривало 2,5 роки і вилилося замовнику в кругленьку суму майже 1 мільярд євро. Сумувати на лайнері не буде ніхто, адже тут є навіть зала з ігровими відеоавтоматами для дітлахів та підлітків. А для тих, хто хоче бути в формі навіть під час відпустки, на борту є сучасна фітнес-студія з найновітнішими тренажерами. А ще на борту знаходиться людяна ковзанка. Вдень на ній розважаються пасажири, а ввечері відбуваються неймовірної краси шоу. А на цьому в нас сьогодні все. До побачення.